За 3 роки життя в аеропорту Андрій Усик навчився бути максимально непомітним. Його дім у залі очікування, за барикадою зв'язків і парасольки кольору хакі. З Борисполя Усик вже давно не виходить, каже, йому йти просто нікуди. Більше 20 років українець прожив у США, у гаманці водійські права і купа документів англійською мовою. На батьківщину Усик повернувся тільки у 2008-му, у зв'язку зі смертю матері. У Києві він виявив, що його квартира відійшла до глядальниці. За його словами, нелегально. Якщо людина потрапляє у такі обставини, біднішає, перетворюється, як тут кажуть, на бомжа, то влада повинна терміново взятись за цю справу, почати розслідування, відновити паспорт, забезпечити житло і допомогу, зробити все, щоб людина повернулася назад у суспільство. Але від влади, каже Усик, допомоги так і не дочекався. Українець поїхав на заробітки до Польщі, але і там не склалося. У жовтні 2013-го його депортували. З того часу Усик живе в аеропорту. Його представники кажуть, що виселяти чоловіка не збираються. В цьому випадку людина не є порушником, людина не заважає. Ну а ми зі свого боку, як представники авіаційного підприємства, не маємо ніяких важелів. Співробітник аеропорту намагається допомагати Усику, розповідає офіціант одного з кафе. Людина приходить, просто просить води. Ну і що, і сказати ні, коли у нас цієї води, ну вона просто безкоштовна для нас. І ну, ця вода, вона може, це єдине, що він може, не знаю, вживати за цей, вода з цукром. За словами офіціанта, Усику пропонували роботу в аеропорту, але він відмовився. Сам чоловік каже, що залишатися в Україні не хоче. Я хочу жити у католицькій англомовній країні. Хочу ходити до католицької церкви по неділях. Хочу мати справи з тими, хто говорить англійською. Я хочу бути захищеним від працюючих на державу маньяків та садистів. В Україні я такі умови створити не можу. Але і поїхати з країни без грошей та необхідних документів Усик також не може. Тому все, що йому лишається, це продовжувати жити в аеропорту і проводжати поглядом відлітаючі літаки. Відправлення рейсу.